Скажіть, будь ласка, як вас звати і от звідки ви? Раїса Іванівна, селище міського типу Михайло Коцюбинське. Ми були в окупації. Йшли колони техніки різної. В основному важкої, танки. Урагани. Ну, в общем, страшно було. А з Білорусі. З Білорусі, якраз там, де я проживаю, йшла траса. По цій трасі вони йшли цілий місяць. Вони міняли дислокацію. Одні відходили, другі приїжджали. Мою сім'ю чуть не розстріляли. Ви працюєте в лікарні? Я в інфекційному відділенні. Просто вже дівчата знову валяться. Ну, мені жалко, що багато хто поїжджав. Я сіла на велосипед і приїхала полями, щоб примінити дівчат, тому що Боже. Дуже важко. Вони тут сплять, ночують. Ну, як-то так. Ви така молодчина, на таких, як ви, тримається Україна. Так, я ще волонтерством займалася, молоко розливала людям там з колхозу, там молоко нам давали. Ми людям видавали молоко, тому що ні за що було не хліба спекти, у нас не було ні муки, у нас не було нічого. Ми виживали, як могли. Мололи пшеницю на мельницях, де мелють, ну, то худобі. Ми там мололи, просівали і пекли хліб, млинці. Ну, як-то так. Картошку варили вместо хліба. Ну, страшно було. Все було. Вони грабували людей, дворища. Ну, все брали, не розмінувалися ні що. Даже жіночі туфлі брали у людей, все позабирали. Шкафи там, техніку. Зламували будинки. Ну, та нас, я будинок свій не залишала, я просто говорила, що ви в мій будинок не зайдете. Ілі тут мене розстріляйте, ілі я вас не пущу. Вони кажуть, можна ми вас у погребі будемо? Я говорю, як ви себе це уявляєте? Якщо будуть бомбувати наші будинки, я що? Вони кажуть, так ви з нами тут будете сидіти у погребі. Я говорю, ні. Розстріляєте мене тут, тоді будете за мною, говорю. Боже, яка ви смілива. Так а що робити? Вони прийшли, вони кажуть, покажіть, де ви нацики ховаєте. Як чоловік мій каже, ви покажіть, як вони взагалі, які вони з собою. Ну, ми українські кажуть, народ, ми мирний народ. Ну, ми живемо, ми нікого не трогали, ми ніде нічого не робили. От, ми прийшли вас визволяти. Я запитую, від кого? Від кого ви прийшли нас визволяти? Ну, трохи лаялися там з ними. Да, вони в воздух вистрілили, потім по ногам, ну, під ноги отак от. Вони навіть патрони ще є. Да. Так що було страшно, але все одно ми трималися, люди. Люди наші сміливі. Якщо так брати, то люди у нас дуже сміливі. Вже звільнили? Звільнили ваше селище? Так, да, да, наші вже там стоять, ми їм їсти варили. Я за день два рази да, нашим солдатами, з дівчатами, з сусідями, ми збирали їду, ну, у кого що було там, для себе тримали, але ж не пожалкували, і солдатам нашим ми відвозили. Ну, так що... Клас. Та що ж клас, нічого хорошого. Клас, що ви це робили. Так, да, нас дуже сміливі люди. Війна показала, де хто і що себе представляє, розумієте?